До 12-го року нас били дві організації у районі. То був лісівник Шаланки і Утине. Зараз уже 5 господарств, додавалися 3. То є Тиса, Петрівська сільська рада контури. Входить там Бобоє і так далі, що входить в Петрівську сільську раду. Притисянське господарство, воно охоплює Текове, Сасово і Нове село. І плюс лісгосп утворив своє мисливське господарство на базі лісу. Буквально 2 тижні тому у нас на Тисі був паводок. Його зменшилося ще більше. Дуже багато звіря, в тому числі і кабана, вийшло. Перейшли на гору, перейшли в інші місцевості і так далі, і навіть в інші райони. Зараз по лісу кормова база просто хороша. Є жолудя багато вродило. І процентів не знаю, скільки, в якому відношенні він повернеться, але багато залишиться. Є основний ареал перебування у нашому районі кабана, то є Шаланицький ліс, дуже велико, багато кабана, то є цей лісовий масив Хижа Чернонова селиться там, ну і, звичайно, Тиса. Може, на Тисі практично ви не полюєте? Не полюємо. А де полюєте? По всьому району, крім Шаланок, крім Петрова сільської ради, Текового, Сасово, тому що то інші організації, Нове село. І ні, ліс нам надали, лісгосп нам надав ліс, 2500 гектарів ліс надав, але то маленькі масиви, то розміщені по району, Молешнику, Копані і так далі. Крім цих великих масивів, то є Оноцький масив до винограду, від виноградова туди до Онока, Хижа Чернонова селиця і гора. Ну гора то заказник, то є біосферний заповідник.